Для знайомства та орієнтації розмаїтті назв та видів дитячого харчування, його виробників та постачальників ми звернулися до фахівців з дитячого супермаркету «Нафаня». У цьому магазині представлено найрізноманітніший асортимент цієї продукції від найвідоміших світових виробників. Безумовно, грудне вигодовування є найкращим для здоров'я маленької дитини, але у випадках, коли мама не може годувати малюка власним молоком, в раціон немовляти вводяться суміші. Я расскажу сейчас о смесях, которые предназначены для деток без проблем с пищеварением. В первую очередь хотелось бы сказать, что это хумана для деток идет от 0 и до 6 месяцев. Смеси эти высоко адаптированы. Также у нас существуют смеси торговой марки HIP, которая тоже есть высокоадаптированная. И вам врач-педиатр, если назначил ее, то в том количестве, которое она необходима, вы придерживаетесь рекомендаций. Також у супермаркеті «Нафаня» представлено високоякісне дитяче харчування від торгових марок «Нан», «Нутрілон», «Фрісо», «Хіп», «Нестле» та інших виробників. Вся продукція сертифікована і відповідає найвищим стандартам якості. Які підходять теж з народження для дитина і до 6 місяців. Підрозділяються такі смісі точно так же, як і «Нан», як «Хіп», як «Нутрілон», як «Хумана». Обично це до 6 місяців, 6 місяців, до 12 місяців. Из 12 месяцев с годика, так сказать, до того времени, которое мама захочет давать молочко это ребенку. Фахівцями провідних торгових марок розроблено також спеціальні суміші для недоношених діточок та малюків з низькою вагою. До їх складу входить унікальний білковий комплекс, який легко засвоюється і забезпечує підвищені потреби малечі. Тут коровий білок розщеплен так, що він максимально усвоюється дитячим організмом. Також в нашому супермаркеті «Нафаня» ви знайдете гіпоаллергенні смісі. Це «Нутрілон». Это фриса, которые подходят тоже для деток с рождения и до 6 месяцев, 6 до 12 уже и с 12 и старше. Случается так, что у деток с рождения идет непереносимость коровьего белка. То есть ребенок просто не может усваивать ту смесь на коровьем белке, которая замещает ему полностью детское питание. Хочу отметить, что в нашем супермаркете «Нафаня» вы найдете широкий ассортимент смесей, которые замещают коровий белок. Это смеси на сое. Это белок сои, который помогает ребенку максимально насытиться теми микроэлементами, теми белками и теми витаминами, которые есть в этой смеси. Поэтому те мамочки, которым врач назначил уже непосредственно смесь на основе сои без коровьего белка, те мамочки можуть к нам обращаться в наш супермаркет. Ми дадимо професіональну консультацію. У перші 3 місяці життя дитину часто хвилюють болі у животику. У таких випадках у супермаркеті «Нафаня» можна придбати кисломолочні та противоколікові суміші. Смеси на основе коровьего белка, но уже с добавочкой бифита и лактобактерий. То есть такие смеси очень хорошо помогут тем деткам, которые страдают болями в животике. Я вам могу порекомендовать и предложить, либо это может быть смесь «Нутрилон», это может быть смесь фриса, которая уже содержит натуральные лактобактерии. Продукцію, яку представлено у супермаркеті «Нафаня», ви без проблем та ускладнень зможете своєчасно розпочати прикорм своєї малечі. Великий вибір високоякісного овочевого, фруктового та м'ясного пюре, соків, каш забезпечить вашій дитині повноцінне корисне харчування. В том количестве, в котором вам рекомендует врач, ваш педиатр, назначает кашки, назначает прикорм детский, то вы в том количестве уже будете давать. И будете уверены в том, что ваш ребеночек будет расти здоровый, счастливый, сытый, а мы вам постараемся в этом помочь. У дитячому супермаркеті «Нафаня» будь-яке дитяче харчування можна замовити у необхідній кількості. В нашем супермаркете работает стол заказов. Вы можете обращаться в наш супермаркет и ту продукцию, которую вам необходимо, либо в каком-то количестве привезти, мы привозим в кратчайшие сроки. Тож яскравий світ якісних товарів для дітей у супермаркеті «Нафаня» чекає на малечу та їх батьків за адресою проспект Миру, 30. Всі довідки за телефоном 777 031.